Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Слідами злочину. Хто і як намагався приховати справжні причини пожежі в Одеському коледжі? Брекзит розбрату. У Лондоні після дочасних парламентських виборів відбулися сутички з поліцією. Що вимагають люди? Україна гейт. Які нові подробиці скандалу навколо американського президента і чи піде очільник Білого Дому у відставку? Знищити документи про протипожежну безпеку та експлуатацію приміщень Одеського коледжу економіки та права намагалося керівництво служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Про це повідомляє Служба безпеки України. У посадовців проводять обшуки та вилучають документи. Працівникам управління надзвичайних ситуацій інкримінують неналежне виконання службових обов'язків. Нагадаю, напередодні в Одесі через пожежу у коледжі загинуло 16 людей. За минулу добу на Донбасі 5 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Позиції наших військових обстрілювали із заборонених Мінськом мінометів, а також гранатометів та кулеметів. Один український боєць отримав травму. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Лавинок. Селище Зайцеве. Час від часу ми чуємо якісь вибухи. Ось, будь ласка, лунають кулеметні черги. На жаль, ворог не дотримується режиму тиші, а коли сутеніє, армійці кажуть, вогонь бойовиків стає набагато щільнішим. Тут немає жодного вцілілого будинку. Колись родючі поля перетворилися на мінні, а звуки боїв стали постійним акомпанементом. Ночі теж движення, снайпера бувають, працюють. Зайцеве – 6-й рік війни. Лінія фронту перетинає це селище. Колись затишний куточок на околиці Горлівки. Люди селилися тут подалі від міської метушні. Мали господарства, обробляли землю. Нині в Зайцевому залишилося зо 150 люду. І щороку їх меншає. Жителі не витримують сусідства з війною. На покинутих подвір'ях гуляє вітер. З ПКМ пострілює. Ну, буває РПГ прилітають, або мінка, або що-то. А нерідко буває і так, що вкупі із снарядом реактивного гранатомета з того боку прилітає ще й ціле послання. Якось таке, наприклад. Його хлопці отримали нещодавно. Що не прийдуть, на всіх уб'ють. Текст у кращих традиціях ворожої пропаганди. Вони вірять в телевізор, який їм показують, слухають ці новини. І що їм говорять, то вони бачать, то вони слухають, то вони думають. Армійці натомість із цього тільки кепкують, передають привіт автору, радять йому скласти зброю та піти вчитися грамоті, адже це важливіше. Так, не беба. Двойка вам, ребята, не здали. Писати відповідь туди хлопці не будуть, кажуть, доставка послання з нашого боку нині проблемна. В прошлому році у нас були більш розв'язані руки насчет відповіді. А тепер ми соблюдаємо режим тишини і тому не стріляємо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». 40 тисяч дітей, які проживають у сірій зоні на Донбасі, отримують гостинці в рамках благодійної акції «Подарунок під ялинку». Гуманітарна місія Національної платформи «Жінки за мир» на чолі з нардепом Наталією Королевською привезли черговий гуманітарний вантаж в села та міста на лінії розмежування. Жінки, які об'єдналися для допомоги родинам, що живуть 6-й рік на лінії вогню, відвідали багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу та дитсадки. Все найнеобхідніше збирали з усієї країни. А ми вместе з жінками також були ініціаторами підготовки законопроекту о соціальному статусі, захисті мирних людей і дітей, постраждалих від бойових дій і проживаючих вдоль лінії розграничення, в тому числі переселенців. І зараз даний законопроект проходить підготовку. Також жінки виступили з ініціативою провести широкомасштабний діалог. Наші жінки готові поїхати на неконтролюємо територію, щоб провести зустріч з жінками, з мамами, проживаючими там, тому що нам потрібно, як ніколи, зараз показати єдинство нашої країни.
В Україні продовжує знижуватися ціна на електроенергію для промисловості. Цього тижня зафіксували навіть своєрідний рекорд. Такі знижки – результат впровадження ринку електроенергії. Утім, модель торгівлі все ж не досконала, адже ціни можна зробити ще нижчими. Які зміни для цього потрібні? Більше подробиць у матеріалі. Ринок збільшується, ціни зменшуються. Цього тижня вартість електроенергії для промисловості побила своєрідний рекорд. З початку ринкових відносин ціна зменшилась на 20%. За останні 4 місяці ми маємо здешевлення десь приблизно на копійок 40, а то може навіть і 50. На цьому графіку видно, як вартість струму для промисловості знижується. Ще на початку літа 1 кВт за годину обходився в 1 гривню 62 копійки. Зараз у гривню 30. Однак такі знижки були не завжди. На перших парах ціна на відкритому ринку електроенергії збільшувалась. Всьому виною закритість відкритого ринку. Адже спочатку на ньому працювало лише декілька гравців. Ми, на жаль, мали ситуацію в липні, коли ціна стрибнула на 20-25% вверх. Тобто електроенергія суттєво здорожчала. Що ринок був достатньо монополізований, тому що деякі компанії, енергетичні монополісти, зловживали своїм монопольним становищем, створювали штучні дефіцити на цьому ринку, і штучні дефіцити призводили до зростання ціни електроенергії. А ще до постійних мітингів під Нацкомісією з питань енергетики та комунальних послуг. Десятки робітників підприємств декілька разів протестували, вимагали зниження ціни на електроенергію, адже підприємства, на яких вони працювали, поступово ставали збитковими. Бас плюс 25%. Ти це ніде не міг врахувати, що буде плюс 25%. Тобто я тоді, а контракти потрібно виконувати. Якщо ми не будемо виконувати експортні контракти, повернутися на ці ринки буде дуже важливо. Тому перш за все, ми розуміємо просту річ, що такі коливання ціни на електроенергію, вони будуть вбивати всіх. Станом на липень-серпень електроенергія в Білорусі і в Словаччині коштувала десь копійок на 30-40 дешевше, аніж електроенергія в Україні. Тобто це десь було відсотків 20, була різниця. Тож вітчизняні виробники електроенергії ціни поступово знизили, та й коливання на ринку зменшилися. Втім, незважаючи на зниження цін, собівартість виробництва все рівно висока. Благодаря усилиям, да, правительство, профильного комитета Верховной Рады, да, произошло снижение цены. Естественно, мы, как химики, приветствуем, потому что вопрос энергоносителей в себестоимости нашей продукции – это вопрос конкурентоспособности нашей продукции на рынке. И часть электроэнергии в себестоимости продукции в химии она находится где-то в районе вот до 10%. Запорізький титаномагнієвий комбінат. Тут собівартість виробництва ще вища і досягає 40%. Это достаточно большая величина. Вот. И так как производства, подобные нашему, они аналогичны, мы на сегодняшний момент понимаем, что электроэнергия для наших конкурентов на 30-60% дешевле обходится, чем для нас. Как мы можем конкурировать? Запорізький титаномагнієвий комбінат – одне з найбільших підприємств України, єдиний виробник титанової губки в Європі. Але через дорогу електроенергію завод втрачає лідерські позиції. На світовому ринку титан виробляють лише 6 країн, зокрема й Україна. Загальний обсяг може досягти 12 тисяч тонн, утім зараз комбінат виготовляє тільки 7. Причина – ціна на електрику. Для порівняння, у найближчого конкурента Казахстану вартість нижче майже на 72% і чи не наполовину дешевша електроенергія у США. Тож як зробити електроенергію дешевше? Це атомна енергетика, яка, в принципі, досить дешева. Чи у нас є гідроенергетика. Тобто це ті резерви, які можуть робити ціну на електроенергію дешевше, ніж у конкурентів. Ми не просимо якихось льготних тарифів. Наше предложення – це дати можливість нам заключати прямі договори з атомними станціями. Це може бути нормальним рішенням як для експортоорієнтованого підприємства, так і для енергетиків. Про це говорили під час зустрічі з прем'єр-міністром. Подали в Кабмін спеціальний лист із пропозиціями про те, як зробити ринок електроенергії ефективнішим. У ЗТМК пропонують дозволити підприємствам напряму укладати договори на постачання електроенергії з атомних станцій. Інакше українські підприємства стануть неконкурентними і цілі галузі зможуть зупинитися. Зокрема, і виробництво титану. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу Інтер.
Домовленість українського уряду та «Нафтогазу» про черговий транш від МВФ призведе до збільшення тарифів для населення. Про це заявляє голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він вважає, що обіцянки Кабміну та газового монополіста про зниження ціни на газ для українців – маніпуляція. Мовляв, незважаючи на падіння ціни на газ у світі, його збираються продавати майже вдвічі дорожче. Профспілки вимагають від «Нафтогаз», від уряду та «Нафтогазу» прозорих розрахунків ціни на газ, а також аби добути в Україні газ, віддавали громадянам та заключали прямі договори з постачальниками газу з-за кордону. Ціна на газ протягом минулого року у світі впала майже на 30%. Український уряд зменшив її для населення лише на 10-12. Крім того, у нинішньому бюджеті передбачено, що кожен п'ятий український громадянин, який вчора мав право на субсидію, завтра буде позбавлений таке право. Четверте. Український уряд разом із «Нафтогазом» фактично розв'язали руки місцевій владі для того, аби вона збільшувала вартість однієї гігакалорії тепла. Це означає, що завтра буде ціла хвиля місцевих революцій, коли люди протистоятимуть проти місцевої влади через те, що місцева влада буде хаотично збільшувати розмір тарифів на тепло для населення, яке проживає в цих регіонах. Атака на бізнес у Харкові через тиск міської влади на працівників торговельного центру Барабашово. Підприємці можуть залишитися без засобів до існування. Як вижити в таких умовах малому та середньому бізнесу, з'ясовували наші кореспонденти. Торговельний центр Барабашово. Його заснували всередині 90-х. Тоді на пустирі виріс чи не найбільший в Європі торговельний центр. Та останнім часом міська влада частинами забирає в підприємців бізнес, не подовжуючи договори оренди на землю, де розташовані магазини. Через регулярну сплату відрахувань до бюджету торговельний центр входить до десятки найбільших в Харкові платників податків. На цьому тижні мер Геннадій Кернес заявив, нібито торговельний центр Барабашова недоплачує і має вже 56 мільйонів гривень податкових боргів. У самому торговельному центрі кажуть, податки сплачують вчасно. Ніяких претензій зі сторони налогової служби в адрес АВЕКа не поступало. Всі платежі, збори уплачуються вовремя і в розмірах, встановлених законом. У АВЕКа систематично забирається земля і віддається комунальним підприємствам, які за неї не платять в принципі. Вслідці таких дій міських властей бюджет міста Харкова за останні кілька років недополучив вже десь більше 110 мільйонів гривень. Це ті гроші, які мог би заплатити АВЕК за ту землю, яку у нього забрали і передали комунальним підприємствам. Через зменшення орендної площі зменшується кількість податків, тому гроші недоотримують самі харків'яни. Ще один величезний шмат землі, за який підприємці не платитимуть податки, це земля, якою проляже нова дорога. На її будівництві наполягає мерія. У міськраді апелюють до генплану 1953 року. Цього тижня відшукали й прохання власників прокласти тут дорогу. Тільки документу, запевняють в торговельному центрі, вже більше 20 років, тож він втратив актуальність. Дійсно, в 97-му році розглядався варіант будівництва дороги, про яку сьогодні заявляє міський совет. Але вже в 2004 році були створені на цьому місці десятки тисяч робочих місць, десятки тисяч торгових об'єктів, які вирішили вопрос трудоустройства огромного количества харьковчан. И проводить дороги, сносить эти объекты, по сути, лишать людей рабочих мест и средств к существованию, это было нерационально и неразумно. Именно поэтому уже в 2004 году рассматривался совершенно иной вариант пробивки данной дороги. Якщо ж мерія все ж розпочне будівництво дороги через торговельний центр Барабашово, під бульдозер підуть 2,5 тисячі магазинів, а без засобів до існування залишаться 25 тисяч харківських родин. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Нескінченний імпічмент у США щонедень, то новини про спроби демократів відсторонити Дональда Трампа від влади, а команди президента – захиститися. Чим обурений Трамп, які новини йому привіз із Києва Джуліані та кому заборонили слухати розмову президента зі світовими лідерами, Дмитро Новченко знає усі відповіді.
На капіталійському пагорбі слово «імпічмент» звучить щодня. Напередодні юридичний комітет Палати представників затвердив 2 статті звинувачення проти американського президента – зловживання владою і перешкоджання розслідуванню Конгресу. Голосування по кожному обвинуваченню проводили окремо. Республіканці всі до єдиного голосували проти, але голосів демократів вистачило. І тепер на наступному тижні ці звинувачення винесуть на голосування в зал. Їх розгляне вже Палата у повному складі. Білий Дім вже видав заяву, в якій назвав все те, що відбувається, цитую, «ганебним безрозсудним фарсом» і прозоро цякнув. Президент розраховує, що тепер вже в Сенаті, а туди справа про імпічмент піде після рішення Нижньої палати, розгляд буде неупередженим. Сам глава держави обурюється, каже, вважає те, що відбувається, несправедливим. І в черговий раз обрушився із критикою на демократів, написавши в Твіттері. Нероби-демократи перетворилися в партію ненависті. Вони занадто погані для нашої країни. А щоб витоків на кшталт того, що виник після розмови Трампа і Зеленського, більше не відбувалося, в Білому домі змінили правила. Як дізналося CNN, адміністрація скоротила кількість чиновників, які мають право слухати телефонні переговори першої особи із іноземними лідерами або читати розшифровки цих бесід. Раніше це були ще й профільні експерти щодо тих регіонів, з якими ведеться розмова, ну а відтепер лише обрані члени команди. Здебільшого ці вірні співробітники адміністрації, яких особисто Трамп на посади і призначав. У Білому домі також помітили Руді Джуліані. Ось він під парасолькою в кольорах американського прапора у внутрішньому дворі будівлі. Джуліані зустрівся із Трампом одразу після повернення з Києва, і як він зізнався журналістам газети The Wall Street Journal, знайшов дані, які зацікавили главу держави, і які він виклав для нього у спеціальній доповіді на 20 сторінках. Що ж це за дані, він репортерам не сказав. Але, як я дізнався, і одразу із двох інформованих джерел, президентський юрист і дійсно отримав факти, які можуть стати приводом і для гучного інформаційного скандалу, і для скандалу політичного, і більше для спільного розслідування між Сполученими Штатами і Україною. І напрямки у Джуліані три. По-перше, це все також справа Буризми і сина Байдена. По-друге, і це новий напрямок, Джуліані, а отже і Трампа, зацікавив американський інвестиційний фонд Franklin Templeton, який є найбільшим приватним кредитором України. Адвокат президента перевіряє інформацію, чи правда, що цей фонд, пов'язаний з демократами, придбав українські євробонди на кілька мільярдів доларів за гроші людей з оточення Януковича. І як саме їх придбав. І третій напрямок. І це може стати ще більшою інформаційною бомбою. Перевіряють, як посольство США у Києві витрачало гроші американських платників податків. Шукають факти нецільового використання величезних бюджетних коштів. І начебто вони є, і серйозні. Команді Трампа потрібні нові козирі, які зможуть використати в Сенаті, де більшість у республіканців, і де Трампа, за задумом його команди, можуть повністю виправдати. І юридично, і в очах громадської думки. А значить, українську карту продовжать розігрувати. А численні розслідування щодо Києва ближче до січня вийдуть на перший план. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сутички з поліцією та арешти у центрі Лондона. Кілька сотень молодих людей вийшли на протест під резиденцію прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10. Що викликало акцію та чи матиме вона продовження, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Бориса Джонсона зустрічають у його офіційній резиденції на Даунінг-стріт 10. Він справжній переможець дочасних виборів, адже його консервативна партія завоювала найбільше місць у парламенті. Втім, буквально за годину під стінами офісу прем'єра картина зовсім інша. Не мій прем'єр-міністр, скандують кілька сотень протестувальників. Більшість із них – члени антифашистської організації «Повстань проти расизму». Молоді люди пройшлися маршем від Трафальгарської площі. Вони невдоволені результатами виборів. Мені огидно, що консерватори знову отримали владу. Розчарування, смуток – ось що я відчуваю. Не можу повірити, що наступні 5 років триватиме режим жорсткої економії і ще більшого розподілу між бідними та багатими. Саме тому я тут. Це мій перший протест у житті. Дуже швидко акція переросла у сутички із поліцією. Протестувальники намагалися прорвати блокаду правоохоронців. У результаті
Вранці двох людей арештували за порушення громадського порядку та спробу нападу на поліцейського. Втім, широкі маси цей протест не привабив, адже британці не мають сумнівів. Вибори відбулися прозоро та демократично, тому приймають результат, навіть якщо голосували за інші партії. Принаймні, закінчилася невизначеність. Я думаю, що для кожного, незалежно від позиції за Брекзит чи проти нього, принаймні стало ясно, справа зрушиться з мертвої точки. Я, приміром, хотів не такого результату виборів, але головне, ми розуміємо, що буде далі. Ці дочасні вибори дійсно поставили жирну крапку у питанні виходу країни з ЄС. Адже кожен голос за консервативну партію – це вибір за те, щоби покінчити з Брекзитом. І прем'єр обіцяє розібратися з цим уже в перші два місяці роботи нового уряду. Я щиро закликаю людей по обидва боки щодо цього питання після цих 3,5 років припинити дебати та перейти до зцілення. Тому що я вірю, це не найважливіше питання, адже чув голосно та чітко у багатьох куточках нашої країни, що більшість людей хоче зосередити нашу увагу на системі охорони здоров'я. Сам Борис Джонсон сьогодні на північному сході країни, в окрузі, який останні 84 роки голосував за лейбористів. А тепер вперше підтримав консерваторів. І головною причиною такої історичної зміни став саме Брекзит. Багато британців називають ці дочасні вибори другим референдумом щодо виходу з ЄС. Адже питання Брекзиту затьмарило усі інші проблеми в країні. Тепер у Бориса Джонсона повний карт-бланш від британського народу покінчити з Брекзитом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Найновітніші лікарські методи та останні технологічні розробки. В Ізраїлі пройшов найбільший в світі конгрес з лікування серцево-судинних захворювань. Як рятують життя за допомогою науки? Більше дивіться у матеріалі. Присутні тут на найбільшому у світі конгресі з кардіоваскулярної медицини діляться на дві групи. Ті, хто придумує нові технології, і ті, хто їх використовуватиме. Других помітно більше. Ось, наприклад, Борис Варшицький, колишній лікар Шимона Переса, показує одну з розробок. Простий прилад на кшталт тесту на вагітність може за однією краплею крові діагностувати інфаркт. І таких новинок тут сотні. В первую очередь это новые технологии для лечения заболеваний клапанов сердца. Новые виды тех клапанов, которые могут быть поставлены, не раскрывая грудную клетку. Новые виды лечения нарушений сердечного ритма. Новые виды представлены здесь таких технологий, которые могут обеспечить лечение больного дома, не доставляя его как бы в госпиталь. Люди, як і раніше, найчастіше вмирають від інфарктів та інсультів. Тому у цю галузь медицини вкладають колосальні кошти. Тут проводять свої дослідження сотні інститутів, великих і малих приватних компаній. Ця фірма розробила діючу модель серцево-судинної системи. Це тривимірна симуляція, яка в точності відтворює серце, судини і все, що до них відноситься. Тож так можна навчити лікарів працювати з цими складними органами без загрози для пацієнта, без втручання в живу людину. На них можна, наприклад, репетирувати складні операції. Або ось невелика компанія розробила технологію візуалізації процесів всередині організму людини. Тепер, щоб зрозуміти, як працює той чи інший прилад або технологія, не треба розкривати тіло або проводити складні дослідження на кшталт ядерно-магнітного резонансу. Це перетворюється у мультфільм, тільки дуже високої точності і складності. Це анімація медичних технологій, щоб показати, як працює та чи інша схема, операція, прилад, непотрібні піддослідні тварини або пацієнти. Ми візуалізуємо внутрішню роботу біомедичних процесів так, що все це стає зрозумілим, естетичним і легкодоступним. Для навчання це просто незамінні речі. Це ніби і виставка, і конгрес, і клуб за інтересами. Виробники складного обладнання вивчають продукцію конкурентів, лікарі бачать останні новинки. Присутність на цьому конгресі свого роду визнання і для медиків, і для виробників. Це одна з особливостей нашого часу, що застосування новинок у медицині стало відбуватися значно швидше. Якщо раніше для впровадження нового препарату або технології потрібно було десятки років, зараз це відбувається за рік або два. А отже, у багатьох хворих з'явився шанс. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Сторінками життя святих у столиці презентували книгу про афонського старця з українського Закарпаття і Розхимонаха Авакума. Книга присвячена 120-річчю від дня його народження. Більшість свого життя старець провів у Свято-Пантелеймоновому монастирі на Афоні. Завдяки йому обитель зберегли від розорення та занепаду. У життєописі Авакума автор книги Сергій Шумило розповідає про духовно-культурні зв'язки між українцями та Афоном. Для її написання було зібрано понад 100 раніше невідомих архівних документів майже зі всього світу. Це був видатний подвижник, але, на жаль, зовсім невідомий в Україні. Він подвизався на Афоні більше 40 років. Із них 13 років він був членом священного кіноту Афону, тобто уряду афонського. Архівні джерела збирались в Німеччині, в Болгарії, в Словаччині, в Чехії, Греції, Росії і інших країнах, навіть в Америці. Тобто це на цю книгу було витрачено більше 2 років, щоб зібрати матеріали, написати і видати. Тобто це дуже унікальна книга, в якій представлені вперше нові невідомі досі факти і документи. Книги про старців, які родом з України, але все життя своє вони проводили духовний подвиг на Святій Горі Афон і залишили по собі великий духовний спадок. Книги дуже цікаві, несуть в собі багато духовного змісту, багато повчального змісту. І саме на прикладі святих отців ми можемо для себе винести багато корисного. Резиденцію Святого Миколая відкрили в Умані. Майже тиждень організатори прикрашали 1500 квадратних метрів його оселі на 2 поверхах місцевого будинку культури. Для цього використали десятки метрів екотканини, гілки дерев та сотні гірлянд. До 30 грудня в резиденції поселяться казкові герої та Святий Миколай. Тричі на день господар зустрічатиметься з дітлахами. Окрім цього, на території резиденції малеча зможе пройти майстер-класи з розфарбовування новорічних іграшок та імбирного печива. Це не прості листи, вони чарівні. Це така заготовка, в якій дітки звертаються до Святого Миколая. По-перше, дякують йому, що він допомагав їм на протязі усього року. Допомагав їм бути гарною людиною, бути доброю людиною, вічливою людиною. А потім вони просять допомогти, не просити матеріальне, а просити моральне. Тобто, Святий Миколай, допоможи мені, наприклад, бути чемною людиною. Де можна поблукати найбільшим крижаним лабіринтом? Навіщо в аеропорту Вільнюса ялинку прикрасили ножицями та пістолетами? Та чим займаються ірландські школярі замість домашніх завдань? Про це та інше далі в нашому огляді. Загублені у крижаних коридорах. У середмісті американської столиці відкрився найбільший у США лабіринт із найчистішого прозорого льоду. На його зведення пішло близько 300 крижаних блоків загальною вагою майже 57 тонн. У перший же день подивитися на крижану інсталяцію прийшли сотні людей. Простоїть вона недовго, усього 3 дні до понеділка. Потім лабіринт знесуть. Різдвяна флотилія. Кілька десятків каної і каяків, підсвічених різдвяними гірляндами, пропливли центральними каналами датської столиці напередодні. Так в Копенгагені зустріли День Святої Люсі – свято, яке відзначають 13 грудня у протестантських і католицьких країнах. Зазвичай у цей день діти в довгих білих шатах у супроводі дівчини в ролі Люсії проходять вулицями міста зі свічками у руках. Ця традиція зародилася в Швеції у 19 столітті, а пізніше її перейняли інші скандинавські країни. Ножиці, ножі, патрони, запальнички і навіть іграшкові пістолети. В аеропорту Вільнюса з'явилася ялинка з предметів, заборонених до перевезення в ручній поклажі. За словами працівників литовища, це послання пасажирам, щоб ті завжди пам'ятали, що саме до салону літака приносити категорично не можна. На фоні гострого дерева мандрівники активно роблять селфі. Хижі-щупальці. В Канаді рибалки врятували орла від восьминога. На відео, яке виклали у Фейсбук, видно, як морський мешканець міцно тримає в щупальцях птаха. Рибалки припускають, що орел намагався вполювати восьминога, але той виявився спритнішим. Зрештою, їх успішно роз'єднали.
Символ музикальної епохи. На аукціоні Сотбіс продали окуляри Джона Леннона. Аксесуар британського музиканта пішов з молотка за 183 тисячі доларів. Хто став новим власником визначного лоту, невідомо. На продаж його виставив колишній водій барабанщика The Beatles Ringo Starr Алан Херінг. До нього окуляри потрапили у 1968 році, коли Леннон залишив їх на задньому сидінні автомобіля і не захотів забрати, оскільки одна лінза від'єдналася від управи. Замість домашнього завдання – добра справа. В рамках соціального експерименту учням однієї з ірландських шкіл скасували домашню роботу. Натомість заохотили робити добрі вчинки. Діти завели для цього спеціальні щоденники. Сюди записуватимуть, що зробили, кому та чим допомогли. Триває соціальний експеримент вже третій рік поспіль. Темою минулого навчального року була вдячність. Природна аномалія у Піднебесній. Три сонця налякали жителів китайського міста Хоргос у провінції Синьцзян. Їм пощастило стати очевидцями рідкісного явища – парагелія. У перекладі з давньогрецької – несправжнє сонце. Воно з'являється, коли в повітрі є суспензія кристалів льоду або в небі є перисті хмари. Фото та відео трьох яскравих плям на небосхілі швидко поширилося мережею та викликали бурхливе обговорення користувачів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.